Йдемо далі. Майже 60 бойових зіткнень налічуються протягом доби по всій лінії фронту. Росіяни знову намагаються прорвати українську лінію оборони на Куп'янському напрямку. 7 атак ворога відбито неподалік Лиману. Повернути втрачені позиції противник намагається і південніше, неподалік Авдіївки та Мар'їнки. Найгарячіші бої нині на Запоріжжі. Українські сили оборони продовжують наступ у напрямку Мелітополя. Напередодні командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що просування сил оборони триває і на сході. Бойові дії точаться навколо Бахмута. Ну а більше про ще одну воєнну добу на українському Донбасі в нашому огляді. Давай, давай! Своя! Своя! Не надо! Хорошо! Що не надо? Кому не надо? Виходи! Сереж! Не хотів, сука, вилазити, куди, сука? Розпаковочка пішла. Бійці 2-го мегбату 3-ї штурмової не дали втекти окупантам. Цю посадку зачистили повністю. Давай, Владимир, давай через силу. Давай, через силу, так. Через силу, брат, давай. Вискакуй, хтось на цей взагалі не ходить? Давай, я вискакуй, ти, вискакуй. Як, ну що? Я не писав, я слова, давай. Брось до мене на спину. Справа? Справа, каже? Справа. Де? Хай вони прикривають. А так наші бійці рятують важкопоранених під щільними ворожими обстрілами. Під час боїв за Кліщіївку штурмовики зі сталевого кордону евакуюють побратимів. Не дає спокою ворог також і біля Андріївки. Захисники з 3-ї штурмової відстрілюються. У нас контакт з 1-ї до 3-ї. Ну, пулі в нашу сторону, якщо що. Якось сюди, в нашу сторону. Я слышал, пролетел над нами прямо. Я сильно голову не подымал. На деяких ділянках наші бійці штурмують та успішно їх вибивають, а на деяких вони влаштовують свої улюблені жести доброї волі. Ворог несе великі втрати як особового складу, так і техніки. Ці бої вони однозначно запам'ятають надовго, ну принаймні ті, які залишились живих. Східніше Андріївки окупанти спробували збити наш дрон, та зрештою були змушені тікати під вогнем мінометів та того ж дрона камікадзе. Спалена техніка росіян. Такий результат чергової спроби наступу рашистів на Авдіївському напрямку. А на так званих Бермудах, позиціях, де рашисти гинуть цілими підрозділами, наші танкісти та екіпажі БМП пильнують, щоб не дати просунутися ДРГ противника. Диверсанти заходили малими групами та намагалися закріпитися, але їм це не вдалося. За кілька днів ворог вирішив спробувати знову. На заваді став БМП-2. Ударів по районах зосередження техніки та живої сили противника за цю добу завдала наша авіація. Ракетні війська вдарили по ворожому пункту управління та знищили 10 артилерійських засобів, склад боєприпасів. У Генштабі повідомляють про 57 бойових зіткнень. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районах населених пунктів Григорівка, Кліщівка та Андріївка Донецької області. Ворог завдав 5 ракетних та 60 авіаційних ударів, здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Через ворожі обстріли рятуватися змушені й мешканці вже деокупованих територій. Хліб та буржуйки до звільнених сіл Луганщини везе поліція. Водночас вмовляють людей виїжджати, адже ворожий вогонь не вщухає. Цього разу артилерією накрили хутір Рябівка та село Макіївка. Побили 3 хати. Все розпалене, близько розбито, немає крихи. Зараз ви сюди вийдете, там буде гуманітарна допомога кожного місяця. ВПОшні кошти будуть, як переселенські, вам 2000, та вам 2000. Треба виїжджати. Виїхати погодилися 4 людей. Найстарші із жінок 84 роки. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Тушка, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».